Чому маршрутки більше не ходять до Слобожанського, цікавлять мешканців Слобожанського, багато обговорень, в тому числі матеріалів у засобах масової інформації. Одразу скажу, що з цим питанням ми вже звертались до деяких представників перевізників компанії. Вони сказали, що обговорювати це не будуть, бо не хочуть мати проблем. Тож, чому маршрутки більше не ходять і чому перевізники, на ваш погляд, не готові відповісти на питання? Ну, давайте почнемо з небольшого уточнення. Ви говорите о том, что есть какой-то приказ департамента транспорта о том, что прекратить сообщение Слобожанского с городом Днепра. Ну, это немного неправильно. Нет никакого приказа. То есть на самом деле мы не имеем никаких законных прав внутригородские маршруты направлять за территорию города. То есть поселок Слобожанского является отдельной территориальной громадой со своим отдельным административным аппаратом, устроем, и влиять внутри городскими перевозками города Днепра мы в принципе не имеем права в отдельной территориальной громаде. То есть это то же самое примерно, чтобы мы приехали в Новомосковск и рассказывали Новомосковску, что теперь будет ходить здесь маршрут города Днепра. Потому в данном случае это четкое приведение к законодательным нормам, и маршруты, даже в решении исполкома, где утверждены маршруты города Днепра, они прописаны так, как сейчас двигаются эти автобусные маршруты по городу Днепру. А до цього, тобто, з'ясовується зараз, що до цього не дотримувались законодавчих норм? Раніше... Да, получается, слегка незаконно они находились в поселке Слобожанск. А чому зараз так раптово люди, моїм колегам, ми готували матеріал до ефіру, мешканці місцеві, вони сказали, що їх ніхто не попереджав? Як це так стало, що люди в один день дізналися, що маршруток більше нема? Ну, я вважаю, що при виконанні определених законних норм і приведенні в законодательне русло взагалі движення любих распорядительных актов, которые были приняты давно и заранее, и которые не обосновываются вообще ни на каких либо нормативных документов, то есть никаких приказов департамента, снова же для того, чтобы они двигались внутри Слобожанского, тоже не было. То есть отменять нечего. Банальное приведение в законодательное русло ситуации. И всего. На сьогодні свою позицію висловив мер Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Вона безапеляційна, мовляв, селище до міста не має відношення, і міські маршрути, міські перевізники не будуть обслуговувати. Скажіть, будь ласка, чи є альтернатива все ж таки? Хто буде вирішувати надалі? Область чи місто? Ну, я же вам тільки що сказав, що віддільна територіальна громада має свій определенний адміністративний устрій внутрі віддільної територіальної громади, которая обязана заботиться о тех жителях, которые находятся на территории и проживают на территории этой громады. То есть я советую жителям обращаться к своим непосредственным избранникам для подальшего вирішення проблемы. Тобто зараз це вже питання жителів місцевих. Вони самі мають вирішувати, звертатись до відповідних інстанцій, органів. Місто від них відхрестилось за законом. Місто Дніпро так до жителів Слобожанського по закону не має ніякого відношення. І не мало ніколи. Ніколи. А зараз не мало ніколи, однак все ж таки перевізники обслуговували. Ну, може, як, по якимсь домовленостям лічним з конкретними перевозчиками і все.